Друзі, фінальна на сьогодні тема – хвороба малих судин головного мозку, предиктор розвитку інсульту та деменції. До нас приєднуються невролог, доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки та техніки України, завідувач кафедри неврології, психіатрії, наркології та медичної психології Харківського національного університету імені Каразіна, головний науковий співробітник Інституту неврології, психіатрії та наркології НАМН України Тамара Сергіївна Міщенко. Добрий день, шановні колеги. Ми з вами сьогодні поговоримо про такий розповсюджений патоморфологічний процес, який дуже часто зустрічається в клінічній практиці, в практиці невролога. Це хвороба малих судин головного мозку. Так як сьогодні доведено, що саме хвороба малих судин головного мозку відіграє ключову роль в таких захворюваннях, як мозковий інсульт та деменція, та вносить суттєвий вклад в процеси старіння людини. Так як малі судини головного мозку не можна візуалізувати інвітро, то основним діагнозом, критерієм для постановки діагнозу хвороби малих судин головного мозку є клініко-нейрорадіологічні дані. Ну і, звичайно, якщо така буде можливість, то і патоморфологічні дослідження. І так, які ж критерії нейрорадіологічні являються найбільш суттєвими? Перше, це наявність ухворювання міг-інфарктів мозку. Як правило, тих, які не супроводжуються клінічною картиною гострого порушення мозкового кровообігу. Це лакунарні інфаркти, які супроводжуються клінічною картиною, відомо 25 варіантів їх перебігу. Це мікрокрововилови, це розширення переваскулярних просторів, це церебральна атрофія і лейкареоз, тобто ураження білої речовини головного мозку. На цьому слайді ви бачите КТ та МРТ пацієнта з хворобою малих судин головного мозку. І от саме ті нейрорадіологічні феномени, які ми, про які ми говорили, ми бачимо у цих пацієнтів. Саме нейрорадіологічні дані лягли в основу класифікації ступеню тяжкості хвороби малих судин головного мозку. Ця класифікація була розроблена 2014 року Стальсом та Майкіним. В залежності від кількості уражень, в залежності від ступеню ураженості білої речовини головного мозку, визначається ступінь вираженості хвороби малих судин головного мозку. Клінічними маркерами хвороби малих судин головного мозку в основному це є прояви хронічної ішемії мозку та когнітивні порушення. Часто хвороба малих судин розвивається без грубої клінічної симптоматики, а пізні стадії асоційовані з когнітивним зниженням і високим ризиком деменції та інсульту. Хвороба малих судин є причиною від 25 до 50% всіх випадків мозкового інсульту. І наявність хвороби малих судин головного мозку підвищує ризик симптомного інсульту в 2-4 рази. Звичайно, більш цього мова йде про лакунарні інсульти. Ядром клінічних проявів хвороби малих судин головного мозку є когнітивні порушення різного ступеню тяжкості. І при наявності хвороби малих судин головного мозку, за даними результатів метааналізу, на 25% збільшується ризик розвитку хвороби Альцгеймера і на 73% збільшується ризик розвитку судинної деменції. Іншими клінічними проявами хвороби малих судин головного мозку є емоційні порушення, це й депресії, це астенічний синдром, це порушення сну, це нетримання сечі, екстрапірамідні розлади, ретинальна васкулопатія та інші. Про важливість проблеми хвороби малих судин головного мозку свідчить той факт, що в міжнародній класифікації хвороб уже 11-го перегляду, яка ось-ось уже війде в нашу клінічну практику, хвороба малих судин внесена в рубрику «Цереброваскулярні захворювання» двома блоками. Перший – це в пункт 8b11.3 – церебральний ішемічний інсульт внаслідок оклюзії дрібної артерії, та 8b21 – цереброваскулярні захворювання без гострого церебрального інфаркту.
Хвороба малих судин головного мозку – це такий дуже широкий спектр захворювань. І на початку 2000-х років була розроблена етіогістологічна класифікація уражень малих судин головного мозку, згідно якої ви бачите, що вона ця хвороба поділяється на декілька типів. І з кожним типом ми зараз з вами поговоримо. Пізніше, вже в 2020 році, групою експертів Європейської академії неврології були розроблені критерії діагностики та запропоновані методи лікування моногенних захворювань малих судин головного мозку. І виділяють згідно з цією класифікацією, згідно з цими рекомендаціями, ви бачите 7 тип захворювань малих судин головного мозку. Мова йде про моногенні захворювання. Тепер з вами давайте поговоримо про найбільш розповсюджений перший тип захворювань малих судин головного мозку. Це артеріосклероз, який пов'язаний з віком і судинними факторами ризику. Факторами ризику його розвитку є, звичайно, ці з першого підтипу. Це вік хворих, це рівень артеріального тиску вище за 140 на 90, це фібриляція перицерд, цукровий діабет, метаболічний синдром, куріння, підвищений рівень креатинину, знижена швидкість клубочкової фільтрації, дислепідемія, інфаркт міокарда, анамнезія, ураження периферичних артерій та сонна апноя. Але тут бачите, червоним виділені найбільш значущі фактори ризику розвитку хвороби малих судин головного мозку. Клінічно при цьому підтипі що характерно? Які клінічні будуть прояви у хворого? Це порушення ходи та рівноваги, сфінктерні порушення, екстрапірамідні розлади, мовні порушення, псевдобульбарний синдром, когнітивні порушення, різні психопатологічні феномели, астенічні розлади, апатія та депресивні розлади. Тобто вся ця картина клінічна, вона відповідає поняттю хронічної ішемії мозку, а як ми говоримо, що у нас це дециркуляторна енцефалопатія. Але кінцевими пунктами перебігу цього захворювання хвороби малих судин, от при такому типі, це або деменція, вона може бути інсудинною або нервовою, дегенеративною, а в більшості випадків носить такий змішаний характер, або мозковий інсульт. Виділяють наступні фактори ризику розвитку симптомного інсульту хворих на хворобу малих судин. Це якщо у хворого є артеріальна гіпертензія з високими цифрами артеріального тиску, з недостатнім зниженням артеріального тиску в нічні години, якщо у хворого 3 та більше факторів серцево-судинного риску, якщо при проведенні нейровізуалізації ми бачимо патологію білої речовини за шкалою Фазека стрибали, і якщо людина не виконує рекомендації, тобто поганий контроль факторів судинного ризику, нерегулярний прийом лікарських препаратів. Факторами ризику розвитку деменції у хворих на хворобах малих судин – це є вік, цукровий діабет другого типу, наявність множинних вогнищ, німих інфарктів при проведенні нервалізації, при локалізації цих вогнищ в базальних ганглях, при наявності патології білої речовини головного мозку за шкалою Фазека з 2-3 бали, при наявності вираженої церебральної атрофії і при наявності мікрокрововиливів. Кілька слів давайте поговоримо про спорадичну та спадкову церебральну амілоїдну ангіопатію. Це вже другий тип хвороби малих судин. Це поширене захворювання, яке частіше зустрічається у людей похилого віку і яке супроводжується відкладенням бета-амілоїду в судинах. Це одна з основних причин внутрішньомозкових крововиливів у людей похилого та старішого віку і вносить значний вклад в вікові зниження когнітивних функцій. Хочу показати, які крововиливи можуть бути у людей з амілоїдною ангіопатією. І для постановки діагнозу церебральної амілоїдної ангіопатії використовуються нейровізуаліаційні, так звані бостонські критерії.
Третій тип – це спадкові генетичні захворювання малих судин. І до цього типу відноситься відомий нам уже та відоме захворювання – церебральна аутосомна домінантна артеріопатія з підкірковими інфарктами та лейкоенцефалопатіями, синдром Цедасіл. Ви бачите, як він виглядає на цьому слайді при проведенні нейровізуалізації. Це синдром Сарасіл. Аутосомна рецесивна артеріопатія з підкірковими інфарктами та лейкоенцефалопатією. Це мітохондральна енцефалопатія з сенсулоподібними станами, синдром Мелас. Це мікроангіопатія колагену 4А1, 4А2 типу. І хвороба Фабрі, вже відоме нам захворювання, яке ми вже знаємо з вами, неврологи, з'явились у нас можливості його і діагностувати, і лікувати. Патогенез хвороби малих судин, він складний і багатофакторний. Ну, дивіться, якщо мова йде про перший тип та й другий тип, фактори судинного риску, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет призводять до ураження малих судин головного мозку. В чому вони виражаються? Це ушкодження ендотелію судин, розвиток ендотеліальної дисфункції, виникає процес запалення, ураження гематоенцефалітичного бар'єру, виникає хронічна гіпоперфузія мозку, хронічна дифузна ішемія, яка може завершитись незавершеним інфарктом, а якщо завершений, то ми з вами одержимо вже лакунарний інфаркт, і це є причиною розвитку неврологічних різних порушень, в тому числі когнітивних порушень. Сьогодні доведено, що хвороба малих судин головного мозку – це прогресуюче захворювання. І поступово у хворого виникають порушення мембранної цілісності, порушення іонного транспорту, виникає хронічна недостатність мозкового кровообігу, холінергічна недостатність, недостатність енергетичного забезпечення мозку. Саме основними ланками все-таки патогенезу є ендоневральна гіпоксія, метаболічні зміни, порушення вироблення вазоактивних релаксуючих агентів, ендотеліальна дисфункція, які призводять до розвитку ішемії та нейродегенеративних змін в центральній нервовій системі. Саме зниження синтезу оксиду азоту призводить до тривалого спазму судин, і це може бути закінчуватися мозковими інсультами. Діагностика хвороби малих судин, як ми вже говорили спочатку нашої доповіді, це в основному клініко-неврологічне дослідження в поєднанні з даними нейровізуалізації, КТ або МРТ головного мозку. Обов'язкове проведення психодіагностичного обстеження, допомагає ультразвукова доплерографія, біохімічні дослідження. Якщо мова йде про спадкові форми, то, звичайно, генетичні дослідження. Хочу звернути увагу, що сьогодні розроблено протокол нейровізуалізаційного дослідження, який обов'язково визначає оцінку лакунарних інфарктів, наявність ступінь вираженості переваскулярних просторів, наявність мікрокрововиловіді, наявність лейкоревозу і ступінь його вираженості, і ступінь вираженості локалізацію церебральної атрофії. Сьогодні розроблено багато біомаркерів розвитку хвороби малих судин, їх можна поділити на нейрональні та гліальні, але в перспективі розробляються інші біомаркери, це гени ренін ангіотензін альдостеронової системи, ангіотензіну 1, ангіотензіну 2, рецепторів до ангіотензіну 2. Яка ж стратегія лікування пацієнтів хвороби малих судин головного мозку? Треба зазначити про те, що сьогодні немає доведеного з високою ефективністю доведеного методу лікування та профілактики хвороби малих судин головного мозку. Якщо мова йде про те, що хворий переніс інсульт, лакунарний інсульт, то, звичайно, тут мова йде про те, що доведено застосування антиагрегантів. Якщо у хворого фібриляція при цирку, то антикоагулянтів.
А все останнє, всі останні лікарські засоби і підходи, вони в основному базуються на даних патогенезу розвитку хвороби малих судин. На чому ми в своїй доповіді звернули увагу? Саме на патогенетичні механізми. І першою стратегією в лікуванні – це є виявлена корекція факторів судинного ризику, це покращення мозкової гемодинаміки, це профілактика тромбоутворення, це вплив на ендотеліальну дисфункцію, це корекція неврологічних симптомів і синдромів, і окремо виділяються когнітивні порушення, тому що це ядро клінічної картини хвороби малих судин головного мозку. Ще раз хочу звернутися до цієї прозірки, де показано, що в патогенезі розвитку хвороби малих судин головного мозку є ендотеліальна дисфункція, яка призводить і до ішемії, і до розвитку нейродегенеративного процесу. Як же можна впливати на цю ендотеліальну дисфункцію? Проведені багаточисленні дослідження. Вони були проведені і у хворих з хронічною ішемією мозку, і у інших пацієнтів. Показали, що саме тівертін, як фізіологічний донатор оксиду азоту, впливає на ендотелій судин. І він є сьогодні саме тим препаратом. Багато досліджень було проведено і по використанню тівертіна у пацієнта в постковідному синдромі, при інших станах. І саме тівертін, лівообертальний донатор оксиду азоту, він має високу свою клінічну ефективність в плані захисту судин і безпеку, що дуже важливо для наших пацієнтів, так як пацієнти з хворобою малих судин – це, як правило, люди похилого віку. Були проведені дослідження при хронічній ішемії мозку, ви бачите, яка розвивалась на фоні атеросклерозу та артеріальної гіпертензії. І хворі були розподілені на дві групи. Це хворі, які одержали активне лікування у вигляді тівертіну, і які не одержували це лікування. І що було показано? Що дійсно хворих, які одержали тівертін, у них значно покращились показники, клініко-неврологічні показники, та швидкість показників кровотоку значно зросла у тих пацієнтів, які одержували тівертін, і відбувалось покращення перфузії головного мозку та зменшення прояву хронічної ішемії мозку. Ми вже говорили, що однією із стратегій лікування пацієнтів з хворобою малих судин головного мозку – це є лікування, корекція неврологічних симптомів і синдромів. І окремо ми виділили саме лікування, корекція когнітивних порушень. Тому що когнітивні порушення являються ядром клінічних проявів хвороби малих судин головного мозку. Для покращення когнітивної функції, корекції при багатьох станах хронічної ішемії після мозкового інсульту використовується нейроцетін. Чому нейроцетін? Тому що він в складі до нього входять і електроліти, які створюють умови для виникнення мембранного потенціалу м'язових скорочень і підвищують провідність імпульсу вздовж нервового волокна. І цитіколін, відомий нам донор холіну. Саме цитіколін, проведено багато досліджень людей похилого віку. Він впливає на покращення когнітивної функції, не тільки коли мова йде про судинні когнітивні порушення, а й у хворих з хворобою Альцгеймера, що було доведено в багатьох дослідженнях. На відміну від ампульованих цитіколінів, нейроцетін – це готова форма випуску, і вона, така форма, вона сприяє тому, що зменшується навантаження на середній медичний персонал, значно менше відбувається парагенні реакції. Ну, якщо говорити в фінансовому плані, то на це на 30% більш краще для пацієнтів, які використовують нейроцетин, ніж ампульні форми саме цитіколіну.
Може, говорили про те, що при хворобі Паркінсона страждає енергетичний обмін, так? І от в цьому плані, для того, щоб покращити перфузію, щоб покращити мікроциркуляцію, а при хворобі малих судин саме страждає мозковий кровообіг, застосовується і доцільно використовувати латрин, який підвищує еластичність еритроцитів, активує ендотелій-залежний механізм вазодилатації і має мінімум побічних ефектів, на відміну від абульованого пентоксиліну, має кращий профіль безпеки і дуже важливо, що він має протизапальну дію. А ви бачили, патогенезі розвитку хвороби малих судин саме запалення відіграє велику роль в прогресуванні цього захворювання. Таким чином, що ми можемо запропонувати для лікування хвороби малих судин головного мозку? Це такий патогенетичний підхід, така схема лікування. Це застосування тівертину з метою покращення ендотеліальної функції і усунення спазму судин. Це використання латрину, який впливає на запалення, покращує мікроциркуляцію, поліпшує рологічні властивості крові, зменшує в'язкість. І використання нейроцитину, який впливає на когнітивний дефіцит, який присутній у таких хворих. Тобто, таке комплексне лікування, яке відбувається курсом, це 10, може бути 15 днів. Але потім для того, щоб все-таки продовжити лікування, і це ж ми знаємо, що хвороба малих судин є хронічним прогресуючим процесом, продовжити це було б дуже гарно, якщо додати це лікування, продовжити протягом місяця, тижнів. І от ви бачите, в цьому плані для відновлення судин можна застосовувати тівертіно-аспартат по 2 мірні ложки 2 рази на день. Тобто продовжити те лікування, яке ми з вами проводили 10-15 днів. І можна продовжити, звичайно, нейроцитин 10 мл на добу, ще 20 днів пероз. Тобто отака схема лікування, вона дає змогу дійсно вплинути на всі ланки патогенезу розвитку хвороби малих судин головного мозку. Крім медикаментозного лікування, дуже велике значення має сьогодні і немедикаментозні методи. Це фактори способу життя. У 21-му році Європейська кардіологічна асоціація вона видала рекомендації по профілактиці серцево-судинних захворювань у здорових людей і у тих людей, які перенесли вже інфаркт міокарду або інсульт. І якщо ми з вами згадаємо ці рекомендації, то велика увага приділяється все-таки саме харчуванню пацієнтів. Таким, що можна порекомендувати пацієнтів з хворобою малих судин, людям похилого віку? Це варіант середземноморської дієти, яка сприяє зменшенню когнітивних розладів на 33%, зменшує ризик розвитку мозкового інсульту. Обов'язково це фізична активність. Тому що було показано, що навіть прогулянки не менше 12-15 кілометрів на тиждень асоціюються з більшим об'ємом сірої речовини, знижують розвиток деменції в 2 рази і зменшують ризик розвитку мозкового інсульту. Крім цього, дуже важливим також є підвищення когнітивного резерву, проведення когнітивних тренінгів, розвиток соціальних зв'язків, зниження рівня депресії, виконання розумових фізичних прав. Дуже велике значення має утримання балансу, що ми можемо порекомендувати нашим пацієнтам, запобігання палінню, ароматерапія, музикотерапія, психотерапія і організація повсякденної активності.
Таким чином, заключаючи, що хотілося б сказати про те, що сьогодні хвороба малих судин головного мозку є розповсюдженим патоморфологічним процесом в практиці невролога та і сімейного лікаря, і інших лікарів. І сьогодні виділяють 6 етіопатологічних типів хвороби малих судин, а це дуже-дуже є важливим, тому що це визначає і тактику лікування і діагностику, і профілактику. Це одна з частих причин інсульту, когнітивних та психоемоційних порушень, які саме є облігатними ознаками хвороби малих судин головного мозку. Треба відзначити, що для кожного типу хвороби малих судин розроблено окремі діагностичні критерії – клінічні, нерадіаційні, біохімічні, генетичні. Вибір тактики лікування залежить від типу хвороби малих судин головного мозку, які повинні ми з вами обов'язково визначати згідно класифікацією, яку ми навели. Тівертин позитивно впливає на ендотеліальну дисфункцію, основний патогенетичний механізм. Латрен покращує церебральну гемодинаміку та аерологію крові, а нероцитин сприяє відновленню, покращенню когнітивної функції. Я дякую за увагу. Тамара Сергіївна, ми в свою чергу вам дякуємо і дякують наші глядачі. Дуже дякую. Дякую за цікаву змістовну лекцію. Дуже корисно. Слів вдячності дуже багато. Я думаю, що ви зможете зайти до нашого чату і почитати. А от запитання, з вашого дозволу, я озвучу. Таке запитання перше. Чи реально втримати ураження судин в молодому віці? Ну, наскільки я розумію, якщо почати з молодого віку стежити за своїми судинами? Дуже дякую за запитання. Дійсно, кажуть так, що бережи здоров'я з молоду, так? Вже сьогодні доведено, якщо людина має страждає на артеріальну гіпертензію, і вона не лікує цю хворобу. Якщо ця гіпертензія виникла у людини в середньому молодому віці, то значно збільшується ризик розвитку і деменції, і значно збільшується ризик розвитку мозкового інсульту. Що стосується ожиріння, так, особливо абдомінального ожиріння, ну, якщо вийти на вулицю, то можна побачити зараз багато дівчат, хлопців, які мають надлишкову масу тіла, особливо це нижня половина тулуба. І саме цей фактор абдомінальне ожиріння підвищує ризик розвитку у похилому віці і деменції, і мозкового інсульту. Тобто правильний спосіб життя. Контроль факторів серцево-судинного ризику. Це артеріальна гіпертензія, це контроль ліпідів крові, цукру крові. Це не палити, кинути паління, не зловживати алкоголем. Ну, багато не стресувати, уникати все-таки психотравмуючих ситуацій. Всі ці фактори дають змогу яким чином якби продовжити довголіття, так, і зменшити ризик розвитку цереброваскулярних захворювань. І ще такої неприємної речі, яка називається сьогодні деменцією. Хоча термін деменція, ну, не дуже коректне, ви знаєте, його зараз замінили на виражені нейрокогнітивні порушення, але можна цього теж уникнути, якщо все-таки правильно вести такий правильний спосіб життя, правильно харчуватись, займатися фізичною активністю. Дякую за відповідь. Ному повітрі. Це теж сьогодні доведено. Є фактор ризику і інсульту, і деменції. Дякую. Ще таке запитання. Якщо замінити інфузійні форми тівертіну і нейроцитину на питні, чи буде такий самий результат? Ну, ми знаємо з вами, що парентеральне введення є більш ефективним, так, чим пирос. Але в тому випадку, якщо немає можливості для проведення інфузійної терапії, ми можемо замінити, але при цьому курс лікування буде більш тривалим, більш довготривалим. Це може бути 2-3 місяці лікування. Дякую. Якщо є АГЕ, то потрібно профілактуватись схемою?
схему, яку ми запропонували? Що так, лікування. Просто написали схемою, так, я думаю, що так. Ні, ну, якщо у людини є якась хвороба, так, якщо в неї є артеріальна гіпертензія, то при цьому, як правило, ще ендотеліальна дисфункція виникає. Можна тівартин застосовувати у цих пацієнтів. Та схема, яку ми запропонували, вона ж спрямована не тільки на покращення функції ендотелію, а це і на перфузію мозку, це і на когнітивні порушення. Тому вона більш така для людей з хронічною ішемією мозку, з хворобою малих судин. Буде більш ефективно. Дякую за відповідь. І ще запитання. Уточніть, будь ласка, тівартин і латрен в один день. Ну, наскільки я розумію, чи можна приймати в один день тівартин і латрен? Можна, але ще зробити невеликий якийсь проміжок часу. Ми ж таку схему і запропонували, що вона повинна бути тівартин і латрен в один день. Але треба, звичайно, не зразу таку велику кількість рідини, тим більше, що люди похилого віку. Дуже вам дякую за фахову консультацію і радий зустрічі. Знову ж таки, я маю надію, що дуже скоро побачимось знову під час наших телемостів. Я вам дякую, низький уклін і до зустрічі.